Чи доводилося вам стояти під високовольтною лінією електропередач і чути той ледь відчутний гул? Це звук енергії, що долає сотні кілометрів, аби потрапити у наші домівки та на підприємства. Сучасний світ дедалі більше залежить від електроенергії, але її виробництво – це лише частина процесу. Головне питання – як ефективно доставити її до споживачів із мінімальними втратами? В Україні діє розгалужена мережа ліній електропередач. Від атомних, теплових, гідро та вітрових електростанцій струм надходить на підстанції, де його напругу підвищують, щоб зменшити втрати при транспортуванні. Високовольтні лінії передають електроенергію до міст, селищ і промислових центрів, а на локальних підстанціях її напругу знижують до безпечного рівня для кінцевих споживачів. Електростанції зазвичай розташовують далеко від місць основного споживання. Атомні станції будують у віддалених регіонах, оскільки їм потрібні великі запаси води для охолодження. Гідроелектростанції працюють біля річок, а вітрові парки розміщують у степах, на узбережжях і в горах, де вітер стабільний та потужний. Тим часом мегаполіси, такі як Київ, Харків, Одеса чи Львів, споживають величезні обсяги електроенергії. Попит на електроенергію щороку зростає. Водночас завдяки енергоефективним технологіям темпи цього зростання дещо сповільнюються. У майбутньому можливе виникнення нових значних споживачів, зокрема електричного авіатранспорту. Для забезпечення стабільного постачання електроенергії необхідна постійна модернізація мереж і впровадження новітніх технологій. Одна з головних проблем передачі електроенергії – це втрати під час транспортування. Уявіть, що ви несете відро води на далеку відстань. Чим більше дірок у відрі, тим більше води витече. Так само працює електромережа. Що більший опір проводів, то більше енергії втрачається у вигляді тепла. Коли струм проходить через провідники, він зустрічає опір, через що частина енергії перетворюється на тепло. Чим довша лінія та вищий струм, тим більші втрати. Щоб мінімізувати втрати, використовують трансформатори, які підвищують напругу. При високій напрузі сила струму зменшується, а отже менше енергії перетворюється на тепло. Тому електроенергію передають на далекі відстані у високовольтних мережах, а перед споживанням напругу знижують. Україна, як і весь світ, досліджує технології надпровідності, що можуть суттєво скоротити втрати енергії. Надпровідні матеріали мають нульовий опір, що відкриває нові можливості для енергетики. Також активно розвиваються високотемпературні надпровідники та лінії електропередачі постійного струму, які роблять транспортування енергії ще ефективнішим. Енергосистема України зазнала значних змін. До 2022 року вона була інтегрована з енергомережами Росії та Білорусі. Незадовго до повномасштабного вторгнення Росії Україна провела тестове відключення від цієї системи, а після початку війни екстрено приєдналася до європейської енергомережі. Це забезпечило можливість імпорту і експорту електроенергії до країн Європейського Союзу, тим самим посиливши стабільність української енергосистеми. Через воєнні загрози пріоритетом стало підвищення стійкості електромереж. Масовані обстріли показали вразливість централізованої системи, тому Україна активно розвиває локальні мікромережі, децентралізоване виробництво та альтернативну енергетику, встановлення сонячних і вітрових електростанцій, резервних генераторів і систем накопичення енергії дозволяє забезпечувати електропостачання навіть у кризових умовах. Більшість високовольтних ліній в Україні розташовано над землею. Це спрощує їх будівництво та обслуговування. Водночас у містах частину ліній прокладають під землею для підвищення безпеки і покращення естетичного вигляду. Підземні кабелі дорожчі у встановленні та складніші в ремонті, зате вони краще захищені від погодних умов. Технологічний прогрес змінює енергетику України.
відновлювані джерела енергії активно впроваджуються, хоча їх інтеграція вимагає нових рішень для балансування мережі. Також розглядається будівництво нових атомних енергоблоків, які забезпечать стабільне виробництво електроенергії. Науковці працюють над удосконаленням матеріалів для надпровідників, що в майбутньому допоможе ще більше зменшити втрати енергії при передачі. Тож, коли наступного разу ви проходитимете під гудячою лінією електропередач, задумайтеся, можливо, ця енергія прийшла з гідроелектростанцій Карпат, а може аж із сонячних панелей Чорнобильської зони.